8 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Два ворожі обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. У напрямку Мар'їнки противник вів вогонь із протитанкових гранатометів. Неподалік Пісків накривав позиції бійців з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед військових немає. Від опівночі обстрілів не було, повідомили у штабі. Нардепові Олександру Трухіну не місце у фракції та в партії. Таку заяву зробили у політсилі «Слуга народу» після того, як журналісти оприлюднили ще одне відео після ДТП за участю депутата. На кадрах зафіксовано, як Трухін пропонує поліцейському хабаря та просить дозволити йому втекти. У «Слузі народу» заявили, нардеп має вийти з партії самостійно, інакше таке рішення ухвалить сама політсила. Нагадаю, аварія за участю депутата сталася 23 серпня поблизу столиці, на шляху з Полтави до Києва. Було травмовано шестеро людей. Політик стверджував, що він не був за кермом. Справу розслідує ДБР, там досі не встановили. Чи й керував Трухін автомобілем. На Волині бракує сімейних лікарів, особливо в селах. Із тамтешніх амбулаторій масово звільняються медики. А на вакантні місця хорошого фахівця навіть не заманити. Чому? З'ясовували мої колеги. Але оце наша амбулаторія, яка обслуговувала 4 тисячі населення. Колись у цій амбулаторії в селі Чорниш працювало до десятка медиків. Тепер лишилася єдина медсестра. У нас працював лікар, фельдшер, лаборант, акушерка, шофер, дві молодших медсестри. Я працювала дитячою суто медсестрою. А зараз я працюю за всіх одна. І прибираю, і стерилізую, на виклики хожу. Я лікування не назначаю. Я тільки виконую всі назначені лікарів. Та призначити лікування нікому. З медзакладу звільнилася єдина сімейна лікарка. Бажаємо, хто як може. Когось десь може, хтось якийсь є знайомий, хтось сусід сказав. По телефоні, щоб привезли таблі. Селяни нарікають, тепер до сімейного лікаря треба їхати за півсотні, а то й більше кілометрів. Та й пацієнтів із Чорнежа не скрізь приймають, бо в більшості з них анульовані декларації. Наприклад, у моєї дочки сьогодні була температура 39. Не знаємо навіть, куди звернутися. Ми є садовимо на автобус, і вона автобусом поїхала у Луцьк. І ти ж у Луцьк приїдеш, тепер там ніхто не прийме. Всі ж кажуть, іди до сімейного лікаря. Роботу амбулаторії тимчасово зупинили. Лікаря в селі немає вже майже рік. Ми не можемо направити силою нікого, розумієте? По всій Волинській області не вистачає приблизно 38 лікарів. То громади повинні, які утримують на їхньому балансі, вони повинні продумати, як зацікавити того лікаря. У Чорнежі лікарю пропонують роботу в амбулаторії, службовий автомобіль і житло. Та їхати туди все одно охочих нема. Ми написали усі медичні установи, які ми знаємо, із запитом щодо спрямування їхніх спеціалістів до нас сюди на місця. Після звернення, на жаль, поки що ми відповідей не отримали. Чекаємо. Через відсутність сімейного лікаря в Колківській громаді вже закрили 2 з 5 амбулаторій. Аби приміщення медзакладу в Чорнежі не занепадало, його утримують місцеві. Сподіваються, що лікар до них все ж таки приїде. І в розпал пандемії вони лікуватимуться у своєму селі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Вертоліт контрабандистів перехопили на Закарпатті. Невідомий гелікоптер прикордонники помітили вночі. Одразу почали переслідування. Після кількох годин пошуків його знайшли в горах. Пілота на місці не було, а в кабіні розсипані пачки цигарок. Правоохоронці припускають, що цей вертоліт могли використовувати не лише для контрабанди товарів, а й для перевезення нелегалів. Львів'яни скаржаться на биті дороги. Асфальт сходить разом зі снігом, хоча шляхи нещодавно ремонтували. Що кажуть комунальники, розкаже Христина Гашенко. До завершення зими ще далеко, а вирви в асфальті вже по всьому Львову. Водії, аби не плакати, жартують. А то нормальне явище? Ями – нормальне явище. Ну, та як зима закінчується, закінчується дорога. Проте Сергієві не до жартів. Він щойно вскочив у яму і пробив колесо. І це вже вдруге за місяць. Передній було. Ну, я поміняв сюди, поставив запаску. О, бачите, розірване. Це з ями якраз. Я вже міняв десь тиждень тому таку ж саму. Через розбиті шахи на львівських шиномонтажах клієнтів побільшало утричі. Залатати ями від комунальників вимагає патрульна поліція. На всі роботи дали місяць, інакше штраф – 340 гривень. І шляховики вже взялися до роботи за спеціальною методикою.
Спочатку глибокі вибоїни висушують, потім гріють. Ми просушуємо для того, щоб краще було щеплення з дорожнім полотном. Уже готовий асфальт із мішків засипають у яму та утрамбовують. Не запускається? Мусить. Вона камер боїться. На протиаварійний ремонт у шляховиків свій термін придатності. Приблизно десь до весни, десь так. Місяць? Більше, десь до 2 місяців. За тиждень у вибоїни Львова засипали 17 тонн асфальту, а це майже 85 тисяч гривень. Чому у місті не бачене бездоріжжя, у комунальників такі припущення. Можливо, і інколи якісь є дефекти, тобто при будівництві доріг. У чиновників на це своє пояснення. В день плюс 2 градуси, плюс 1. Вночі є мінус 6 градусів. В зв'язку з тим, що є перепади таких температур, тому виникає ямковість. Об'їжджати ями на дорогах водіям наполегливо радять юристи, бо окрім дороговартісного ремонту автівки, можна ще й штраф заплатити. Адміністративна відповідальність наступає за пошкодження транспортних засобів, в тому числі і власного транспортного засобу. Кожен водій з моменту виявлення перешкоди чи небезпеки для свого руху повинен зменшити швидкість аж до повної зупинки чи безпечного об'їзду. І якщо водій наважиться позиватися до суду, ця процедура не з дешевих. Судові витрати, за словами юристів, можуть перевищити вартість ремонту самої автівки. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. Щонайменше 22 людини загинули, 47 поранені внаслідок масштабного суву ґрунту в столиці Еквадору Кіто. І ще 20 зникли безвісти. Земля зійшла після небувалих проливних дощів в регіоні найсильніших за останні 20 років. Кілька житлових районів столиці завалені брудом та камінням. Рятувальники бригади на місці і далі шукають вцілілих. Влада не виключає можливості повторення сувів. У бразильському місті Сан-Паулу через зливи обвалилася частина автостради. Минулося без жертв. Сталося це біля будівництва нової станції метро. Гілка мала проходити повз місцеву річку. На місці обвалу утворився величезний кратер. Напередодні інженери повідомляли про затоплення виритих підземних тунелів. 2 дні тому через повені та суви ґрунту у штаті Сан-Паулу загинули 19 осіб. 500 родин залишилися без даху над головою. 100 євро за відмову від імунізації. Так, в Італії каратимуть невакцинованих громадян від 50 років. Із 15 лютого особи цієї вікової категорії мають показати сертифікат про щеплення, аби потрапити на робоче місце. Якщо ж документа немає, працівника мають відсторонити без збереження зарплати. А тим, кого виявлять в офісі без ковід-паспорта, загрожує штраф до 1500 євро. Не користуватися смартфонами під час Олімпіади у Пекіні закликали американських спортсменів у ФБР. За даними спецслужб, кіберзлочинці намагатимуться здійснити атаки, щоб використати особисту інформацію або встановити шкідливе програмне забезпечення та інструменти стеження. Аналогічне звернення до своїх олімпійців оприлюднили і в Канаді. Та нагадали, що під час Олімпійських ігор в Токіо було вчинено понад 450 мільйонів спроб хакерських атак. Компанія Ілона Маска SpaceX готується до рекордного старту. Сьогодні пізно ввечері планують вивести в космос 2 ракети Falcon 9 з різницею в 93 хвилини. Перший запуск є частиною секретної місії Національного розвідувального управління. Під час другого мають намір доставити на орбіту чергову партію інтернет-супутників Starlink. Якщо все мине успішно, компанія поб'є власний рекорд – 15 годин між запусками ракет. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. До зустрічі.